Привіт, студія! Привіт, Вінниця! Сьогодні я буду спілкуватися із чарівною виконавицею, нашою землячкою, дівчинкою, яка виборола перемогу на дитячому Євробаченні 2018. Це Даріна Красновецька. Даріночко, вітаю тебе! Привіт! Хочу з тобою сьогодні поговорити про твій творчий шлях. Знаю, що для кожного музиканта, для кожної творчої людини він сьогодні є непростим. Чи легко, чи навпаки важко тобі було продовжити свій творчий шлях? І як зародилася твоя пісня? Адже знаємо, що «Мій дім» всім сподобався, зокрема вінничанам, вже є гарні відгуки. Як вдалося відновити свою роботу? Ну, насправді, після початку війни творче натхнення взагалі пропало. Було дуже важко писати, творити, щось нове робити. І я не знала, як знову повернутися ось в цей потік для того, щоб знову щось розпочати писати, творити. І якось після довгої перерви я змогла поїхати до Києва, знову попрацювати в рідній студії. І майже за один день якось народилася ця пісня «Мій дім». Можна сказати, я вилила все, що було в мене в серці, в думках, і ось вийшла така чудова пісня. І я знаю, що ця пісня відгукнулась в серці кожного українця. За 9 місяців війни це твоя перша робота. Чи приходило до тебе бажання написати, але щось тебе зупиняло? Наскільки важко тобі давалося саме написання ось цієї роботи? Так, дуже багато разів, навіть перебуваючи за кордоном, я намагалась сісти, написати пісню. Але не вдавалось мені це робити. Як би я не намагалась, як би не старалась, не виходило. Але ось як тільки повернулась додому, я побачилась з рідними, з друзями, з близькими. І, можливо, якось це на мене так вплинуло. І прийшло натхнення для написання ось цієї пісні. Сонце зійшло над могучим Дніпром, запахло вишнями в місті моїм. Тьохнуло серце й налилось теплом, бо тут все і повітря, і зорі, люди, і птахи, і ти, мій дім. «Мій дім» насправді дуже зворушлива пісня, вона приймає до самого серденька. Скажи, будь ласка, як ти її описала, які в тебе були емоції? Чесно кажучи, коли я вперше прослухала саме демку, я розплакались батьки, і я зрозуміла, що це справді ось не зря, можна сказати так, цей довгий час я не змогла написати жодної пісні. Можливо, для цього мені потрібен був час, щоб потім написати таку пісню, як «Мій дім», і мені здається, що мені вдалося написати про те, що у нас відбувається, і вдалося зробити так, щоб ця пісня запала в серце кожному. Ти вже розповіла, що була за кордоном певний період часу. Ми знаємо, що ти волонтерила, виступала із виконавцями, допомагала збирати кошти на допомогу ЗСУ. Розкажи, де була та з ким ділила сцену? Я виступала на багатьох благодійних концертах і в Польщі, і в Австрії. Я розуміла, що зараз моїй країні, моєму народу як ніколи потрібна допомога. І саме так, виступаючи на благодійних концертах, підтримуючи благодійні акції, я допомагала. Ми купували і автомобілі, і пожежні машини для допомоги нашим українцям. Дуже тепло приймали, і я щиро вдячна і полякам, і жителям Австрії, що настільки тепло прийняли, надали допомогу нашій рідній Україні. Ти зараз на сцені виступаєш з відомими виконавцями, такими як Монатік, Джамала. Як тобі бути на сцені з відомими зірками? Для мене це велика честь виступати на сцені поряд з такими артистами, як Монатік, Джамала. З Монатіком я виступала на благодійному концерті під час туру «Арт-оборона». Це був такий спонтанний виступ. Діма підходить і каже: «Даріш, ти знаєш пісню «Мріяти не шкідливо»?» Я кажу: «Так, знаю, ну давай спробуємо». І це все так швидко сталося, і я думала, як я зараз заспіваю, а можливо зіб'юсь, щось забуду. Але коли я вийшла на сцену, я настільки зарядилася енергією Дмитра, я отримала купу позитивних, драйвових емоцій. Мені було дуже приємно виступати. Я познайомилась з виконавицею Роксоланою, яка також виступала на концерті Діми Монатіка. Ну, це дуже круто, чесно. Ти отримуєш багато досвіду від вже таких крутих артистів. Вони надають тобі якісь важливі поради, які тобі також допоможуть. І надають свою підтримку, адже
Вони підтримують юних артистів, юних творців, і, як на мене, це дуже важливо зараз. Чи працюєш ти зараз над якимись іншими творчими роботами? Чи чекати нам на нові твої треки? Я можу такий маленький спойлер дати, що 2 наступні мої пісні також будуть співатись про незламність та силу українського народу, і я маю дуже велику надію, що всім українцям вона дуже сподобається. В чому ти черпаєш енергію? Особисто пісня «Мій дім» народилась і від почуття болю, і водночас від почуття сили. А саме наступні пісні, вони зародились з натхненням енергії, потужності та сили нашого народу. І незламності, тому що навіть будучи без світла, без води, ми все рівно маємо такі маленькі вогні в наших серцях і залишаємось незламними. У 2018 році ти перемогла на дитячому Євробаченні. Цьогоріч тобі пропонували бути у складі журі, аби теж обирати представницю, яка поїде представляти нашу країну. Скажи, будь ласка, чи хвилювалася ти, чи увійдеш у ту трійку, аби обирати найдостойнішого? Ну, насправді бути на кріслі члена журі дуже важко, адже, як на мене, кожен учасник, він працює над піснею, він віддається, він вкладається в цю роботу. І дуже важко судити, тому що ти розумієш, що вони так само працюють, мають якийсь важливий меседж в своїй пісні. З власного досвіду поділись, наскільки взагалі серйозний конкурс дитячого Євробачення? Євробачення, можна сказати, кардинально змінило моє життя, надало мені дуже багато важливого досвіду надалі для того, щоб я могла творити, працювати, відкриватися як артист. Я відкривала Євробачення, була першою, і для мене це був такий, можна сказати, перший дуже великий досвід виступати саме на арені на 15 тисяч чоловік. Ну, мені здається, можна тільки просто уявити мої відчуття, коли ти виходиш на сцену одна, і поряд тебе оточує 15 тисяч чоловік, які кричать, підтримують тебе. Це водночас хвилююче, але дуже сильно заряджає емоційно. І я хочу подякувати Євробаченню, своїй команді за той досвід, який вони мені дали, за підтримку і за те, що я мала змогу представити нашу Україну своїм голосом і своєю піснею. Розкажи нам про свої плани на майбутнє, адже ми зрозуміли, що ти працюєш, стараєшся. Чи є в тебе якась така, знаєш, мрія дитинства, не знаю, отримати, до прикладу, Гремі чи щось інше? Ким би ти хотіла стати в майбутньому? Після нашої перемоги, напевно, найголовніша мрія стати саме українською співачкою, яку будуть знати більш за все в Україні. Мене запитали колись, а чи хотіла б ти, наприклад, стати співачкою в Польщі чи в якійсь іншій країні? Я кажу, а вже ж в Україні. Не відчуваю я себе настільки відкрито та сильно, як саме в своїй рідній країні. Ну, Гремі – це така досить глобальна мрія, але вона також є. Я хотіла б виступити на якійсь світовій сцені, і про Гремі також я мрію з дитинства. Ще колись переглядала відео з премії і дивлюсь, кажу, як це круто отримати такий крутий титул. Ну, все попереду, для цього буду працювати і прагнути цілей та мрій. Даринка, ми віримо, що в тебе все вдасться. Ми за тебе вболіваємо і бажаємо тобі тільки реально такої великої слави, щоб ти прославляла і надалі нашу Україну. Дякую тобі за інтерв'ю. Я буду прощатися і буду передавати слово студії.